Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 42,74% опрацьовано протоколів на цю годину на Хмельниччині. Лідер у голосуванні жителів області – кандидат в президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 23,52% виборців. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Явка виборців на Хмельниччині складає 65,8%. Голова громадської організації Комітет виборців України Юрій Ануфрієв повідомив, всі дільниці в області, а це 1537, закрили вчасно. За його словами, на Хмельниччині вибори протягом дня відбулись без грубих порушень. Поліція області зафіксувала 21 звернення про порушення виборчого процесу. Серед них – 4 пошкодження бюлетенів, 4 повідомлення про приховану агітацію, 2 повідомлення про конфлікти на виборчих дільницях та 2 про підкупи виборців. Окрім того, поліцейські двічі зафіксували фотофіксацію із виборчими бюлетенями. Протягом дня у Хмельницькій області 4 рази намагались винести виборчі бюлетені за межі виборчої дільниці. За фактом, дрібне хуліганство склали один протокол. Такі дані надає Валентин Білянський, заступник начальника Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області. У селі Солопківці Ярмолинецького району проведуть 5 кілометрів водогону. Про це розповів сільський голова Сергій Когут. За його словами, вартість проєкту становить 1,5 мільйона гривень. Водогін будують за кошти громади. Ми поставили собі завдання забезпечити водопостачанням весь населений пункт. До кінця літа ми плануємо в Солопківцях 5 кілометрів. Ну, я не знаю, якщо будуть кошти, то тоді ще одну чергу продовжу. А взагалі нам треба десь близько 20 кілометрів водогону по селу. Ну, 7 вже є і 5 ми добудовуємо зараз. А загалом треба 20. У нас ще є над чим працювати. Перший у цьому році капітальний ремонт прибудинкової території в обласному центрі закінчила на вулиці Панаса Мирного, 31. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, зробили 820 метрів квадратних дороги, 200 квадратів вимощення, 500 метрів квадратних тротуарів та обладнали заїзні кишені для автомобілів. Цьогоріч капітально відремонтують 25 дворів за кошти з міського бюджету. Цього року у нас 20 мільйонів гривень передбачено на капремонт і зараз в детальному списку 25 об'єктів. Поточний ремонт наразі 4 мільйони і близько 60 прибудинкових територій. Списки об'єктів для проведення ремонтних робіт щороку подають управляючі компанії, які обслуговують будинки. До них звертаються жителі, кількість яких, за словами Василя Новачка, для звернення не важлива. Після чого фахівцями управління житлово-комунального господарства здійснюється виїзд на місце і безпосередньо приймається рішення про те, чи її можна відремонтувати поточним ремонтом, чи вона підлягає капітальному. Поточний ремонт – це практично усунення ямковості, капітальний ремонт, замінюють порти, інколи розширюють проїжджу частину, облаштовують тротуарною доріжкою і повністю оновлюють все покриття. Нагадаю, минулого року на капітальний ремонт 30 прибудинкових територій з бюджету міста взяли 30 мільйонів гривень. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!